Прекрасна однокімнатна квартира на проспекті Гагаріна чекає на свого нового господаря. Квартира розташована всього за 7 хвилин від метро у цегляному будинку на 11-му поверсі. Має площу 41 метр квадратний. На вас чекає все, що потрібно для комфортного життя. Сучасний ремонт, броньовані двері, вбудовані меблі на кухні, засклена лоджія, зручне планування та багато іншого. Зробіть цей затишний куточок своїм та насолоджуйтесь кожним днем, проведеним тут. Не пропустіть свій шанс придбати ідеальне житло у чудовому районі. Зателефонуйте прямо зараз.